Цей плавучий бронетранспортер, на якому переміщувалися російські загарбники, перший експонат виставки знищеної окупантської техніки під відкритим небом. Кривий Ріг його завезли 22 липня, а підбили його наші хлопці з джавеліну. У вигорілому стані він важить 8 тонн. Всередині може поміститися близько 6 людей. Протягом тижня колекція експозиції значно розширилася і до міста привезли ще більше знищеної ворожої техніки. Ось така алея поразок російських окупантів тепер розташовуватиметься в Кривому Розі. Тут і танки, бронетранспортери, тигри та інші машини, над якими добряче попрацювали українські захисники. Наші військові обіцяють, далі буде більше. Тепер серед експонатів танк Т-64 та Т-72, бронетранспортер БТР-80, сюди хід на гусеничному ходу «Вітязь» та бронеавтомобіль «Тигр». Зокрема, останній є новим зразком техніки, яка знаходиться на озброєнні Росії. Його використовувала штурмова бригада. Всередині вміщується водій, командир та 6 бійців. Наші захисники залишили на ньому свій автограф, звичайно, що після того, як знищили його. Це робота джавеліна. Згоріло все вщет. Так, от воно все. Згорівши повністю. Так що горить їхня техніка, тільки так. І буде горіти до днів останніх, поки вони тут. Така експозиція вже прийшлася до душі містянам. Криворіжці активно фотографуються на фоні техніки та просто приходять її пороздивлятися. Ця виставка, вона потрібна людям, щоб люди бачили, що техніка позбавляється, і щоб бачили, що ЗСУ працює. До знищення цієї техніки доклали руку і військові з Криворіжжя, і захисники з інших регіонів, які боронили наш напрямок, а також пілоти штурмової авіації та гвинтокрилів, які в перші дні рятували Кривбас від орків. Це є доказом того, що Кривий Ріг є міцним сталевим горішком, об який ворог зламав свої гнилі зуби. І Кривий Ріг є форпостом на південному напрямку, з якого ворог не змог пройти на Дніпро, на Запоріжжя, і ми його тут зупинили. Їх плани були зруйновані. Виставку знищеної ворожої техніки під відкритим небом створили за ініціативи очільника військової адміністрації Кривого Рогу. Олександр Вілкул завітав на відкриття та подякував нашим військовим, які щодня героїчно і боронять наш суверенітет, і докладають руку до появи нових потенційних експонатів. Ця виставка демонструє, що Збройні сили України – це потужна та професійна сила, яка знищить будь-якого ворога, що прийшов на нашу землю. Це в лапках парад російської техніки, яка дуже хотіла доїхати до Кривого Рогу. І таки доїхала, але у вигляді металобрухту. Наголошую, що в нашому місті-фортеці Кривому Розі це єдиноможливий в лапках парад такий, який можуть провести орки. Невдовзі колекцію мають поповнити ще декількома експонатами знищеної російської техніки. Зокрема, й таким трофеєм, як бронетранспортер БТР-80. Наразі городяни та гості Кривого Рогу можуть на власні очі побачити виставку. Розташувалася на перехресті вулиці Героїв АТО та проспекту Металургів. В майбутньому всі ці експонати планують переплавити на металургійному комбінаті. Вікторія Пінчук, Олександр Бондаренко, Максим Мурашов, Андрій Яковлєв. Перший міський.